Небезпечна контрабанда, надія на волі та схеми розкрадання державного майна. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів» в студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас! Сьогодні, в останню весняну неділю, наші журналісти розкажуть про ті проблеми, які викликають не надто позитивні емоції. Тож далі дивіться про таке. Контрабанда – небом, землею та кордоном. Вкрасти мільйон – справу вивчають. Відстояти підприємство – інваліди про право на працю. Жити, приватизувати та забрати. Історія дитячого центру. Прощавай, школу. Освітні канікули. Також сьогодні про фальшиву продукцію та невизначеність з ешелонами лісу. Дипломатичні скандали, гучні звільнення та громадянську позицію, успішне підприємство з іноземними інвестиціями. Тож далі про все це у подробицях. 25 травня після 707 днів російського полону та в'язниць Надію Савченко повернули в Україну. Якщо спочатку йшлося, що звільнили її в обмін на російських грушників Єрофеєва та Олександрова, згодом стало відомо, що звільнена вона через процедуру помилування. Правда, накази про помилування і російських агентів, і української полонянки були опубліковані майже синхронно. 25 травня літак із Савченко приземлився в Києві. Президент присвоїв їй звання Героя України. Льотчиця вже дала прес-конференцію, побувала у Верховній Раді та, очевидно, вже незабаром вона активно увіляється в українську політику. Скандал тижня. Відтепер цигарки через кордон возять і дипломати. Проте партії в них не такі скромні, як в пересічних дрібних контрабандистів. VIP-вантаж затримали на Лужанці. Кермувальник пред'явив дипломатичний паспорт та заявив, що везе вантаж, який, згідно з конвенцією, не підлягає жодному контролю. Проте на посту все-таки наполягли на перевірці автомобіля. Як результат, 60 тисяч пачок на загальну суму разом з автомобілем – 900 тисяч гривень. Такий вантаж затримали прикордонники. Далі про цей резонанс та інші спроби збагачення на контрабанді під небом та під землею. Член родини дипломата намагався з України в Європу вивезти цигарок на понад 600 тисяч гривень. Автомобіль, яким їхав водій, також виявився на дипломатичних номерах. В СБУ засвідчують, що у водія дозволу на перетин так званого зеленого коридору не було. В пункті пропуску Лужанка правоохоронці виявили під час огляду мікроавтобусу. Виявили понад 60 тисяч пачок сигарет відомих брендів з українськими акцизними марками. Правоохоронці встановили, що у громадян відсутні підстави для перетину кордону так званим «зеленим коридором». І встановлено, що зловмисники намагалися ввести велику партію цигарок до країн Європи. Перш ніж працівники митниці виявили чималу партію цигарок, водій запевняв, що перевозить дипломатичний вантаж. До того ж, надав лист для підтвердження. Він подав лист посольства України в Словацькій Республіці, де було зазначено, що на цьому транспортному засобі переміщується дипломатичний вантаж. Але згодом працівники митниці з'ясували, що вантаж без видимих ознак дипломатичного, а мікроавтобус не опломбований. Відтак водій вирішив поїхати вже у напрямку України, мотивуючи це вказівкою від свого керівництва. Однак водія знову зупинили, але вже на виїзді з України, після чого він перешкоджав повторному огляду транспорту. Через декілька хвилин транспортний засіб повернули в зону митного контролю і громадянин заблокував транспортний засіб, закрився в кабіні і не видавав ні документи, ні ключі. І цей транспортний засіб неможливо нам було фізично доглянути. З моменту затримки водія до завершення огляду пройшло близько 5 годин. Проте сам водій жодних пояснень не надавав. Ситуацію вже прокоментував і міністр закордонних справ. На екстреному брифінгу у Києві керівник апарату МЗС Вадим Перестайко підтвердив, що член родини дипломата перевозив велику партію акцизних цигарок. Але МЗС не санкціонувало перевезення цього дипломатичного вантажу. Автомашина затримана, вантаж арештований. Не дипломат, не співробітник посольства був затриманий, а член родини і його приватний. Авто. Якщо лист є і був підписаний, то МЗС не давало права цій родині передавати дипломатичну пошту. Наразі мікроавтобус із вилученими цигарками знаходиться на штрафмайданчику пункту пропуску. Згодом він буде переданий на склад митниці. Порушнику ж загрожує штраф у розмірі 300% вартості самого вантажу. Варто наголосити на тому, що станом на 23 травня митники вже склали 88 протоколів про порушення митних правил, де фігурували тютюнові вироби. Загалом вилучено понад 246 тисяч пачок цигарок загальною вартістю 1 мільйон 697 тисяч гривень, не враховуючи 100 тисяч пачок цигарок,
цигарок, вартість яких ще встановлюється. Це у той час, коли за аналогічний період минулого року було складено 52 протоколи і вилучено понад 50 тисяч пачок цигарок загальною вартістю понад 555 тисяч гривень. Власне, одним із найрезонансніших випадків є виявлення українсько-словацького тунелю. Саме ним за допомогою вагонетки порушники переправляли не тільки нелегальні цигарки, але й нелегалів та, власне, і наркотики. Про справжні обсяги контрабанди цим тунелем можна тільки здогадуватися. Але під час штурму правоохоронці виявили 13 100 блоків фальшивих цигарок на словацькій стороні і близько 40 ящиків цигарок тієї ж марки на українській. До того ж, серед усього виявленого і 4 пакетики кокаїну, 2 паспорти громадян зі Східної Азії і 2 довідки про отримання статусу біженця. Судова тяганина з цього приводу триває і понині. Звісно ж, невідомо достеменно, чому громадяни зважуються на перевезення цілих ящиків цигарок. Однак громадські думки найрізноманітніші – від матеріальної скрути до можливих зв'язків та корупції. Або звикли до грошей великих і не хочуть від цього відмовлятися, або дійсно якась нужда примушує людей це робити. Інакше до тих пір, поки буде різниця в цінах наших і цінах Євросоюзу, ця проблема буде існувати. І ніхто від неї, від такого способу заробітку, ніхто не відмовиться. А корупція була, є і буде, мені так здається, поки є різниця в цінах. Але в них є якась там, значить, якісь у них є зв'язки або що, то вони не бояться. Ні закон їм нічого не поможе. Для переправи цигарок порушники використовують ще й гвинтокрили. До прикладу, один із них розбився ще у листопаді торік, один вдалося затримати вже цього року. Інцидент стався близько місяця тому. Двоє українців гвинтокрилом незаконно перетнули українсько-словацький кордон, а через півгодини повернулися на Україну. Однак після приземлення українців затримали, але оскільки інцидент стався на території Словаччини, то розслідування ведуть словацькі поліцейські. Наразі порушникам загрожує тюремне ув'язнення на строк від 6 місяців до 3 років. Населення вважає, що основна причина подальшого нелегального перевезення тютюну – відсутність люстрації. А дехто і взагалі не вірить, що влада зможе поставити крапку такому бізнесу. На постах стоять ті ж самі люди, які пропускають і дозволяють це робити. А що треба зробити, аби припинилися контрабанду? Ну так, люди, люстрація повинна пройти колись. Я не знаю, яким путем, хто її зробить. Ну це зроблять тільки волонтери, правительство не може цього зробити, бо вони самі замішані в тому. Це моя думка. Я хоч не місцевий, але слідкую за цими всіма новинами. Ну, були все сили вищі від нас. І це і було, є і буде. Ніхто його, ні москаль, ні воно, ні Петро це не заборонить, поки ми самі цього не схочемо. Якщо ми йдемо в Європу, то мені кажуть, що іти там в Європу, а не, як кажуть, назад дорога немає. А що стосується сім'ї дипломата України у Словацькій Республіці, то прокуратура відкрила своє провадження щодо зловживання нею своїх обов'язків. Слідчим відділом прокуратури Закарпатської області розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 364 та частиною 2 статті 366 Кримінального кодексу України. Йдеться про посольство України у Словаччині. У випадку доведення провини жінці дипломату загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Ну а в сусідній Угорщині, поки у нас чомусь вперто не помічають часто таких випадків, виявили рекордну партію цигаркової контрабанди на понад півмільярда форентів. Угорські податківці кажуть, це новий антипоказник для цього регіону, що межує з Україною. Однак товар без акцизів цього разу, на щастя, прийшов не з України. Польська вантажівка, згідно з офіційними документами з міста Гданськ, мала доставити 610 500 пачок цигарок преміум-класу до Румунії, далі в Македонію. Угорські податківці заарештували здивованих водіїв, їхні вантажівки вилучили, а сигарети конфіскували. Польські водії наразі під вартою в Нірецьгазі, їм загрожує до 20 років позбавлення волі. Румунське консульство в Солотвині на Тячівщині урочисто відкрили 6 травня 2016 року. Наразі воно не працює. Хоч табличка «Румунське консульство» вже висить та двері зачинені, наразі воно ще не працює. Через вікно видно, що ведуться ремонтні роботи. Люди ходять кожен день, спрашують, коли буде, особливо пенсіонерам, дуже тяжко їздити у Черновцях і обратно, і тратити час. 300 гривень білет тільки на автобус. І 100 треба на питання, то 400, половина пенсії почти йде на це. Для нас дуже добре буде цих місць поблизості.
Тут будуть і жити, і будуть, і працювати, офіси, жилплощадь, все буде. Все робиться. Повністю для роботи. Ділаємо стіни, ділаємо кімнати, ділаємо спальні, ділаємо офіси. Там що, все робиться, да, да. Повністю туалети внутрі, все. Для повного євростандарту. Нагадаю, урочисто відкрили консульство країни-сусідки в селищі Солотвино 6 травня за участі міністрів закордонних справ Румунії та України, генерального консула Румунії в Чернівцях. Навіть кільком закарпатцям тоді вручили дозволи на спрощений перетин румунського кордону. Риторичним, правда, досі залишається питання, навіщо було офіційно відкривати румунське консульство, яке до 5 липня так і не працюватиме, оскільки приміщення необхідно перепланувати та привести до ладу. Тим часом на прохання прокоментувати ситуацію при службі голови ОДА зауважили, що керівник області ще раз говорити про це відкриття не буде. До Закарпаття цього тижня завітали чеські партнери з Пардубіцького краю. Обговорювали стан співпраці між регіонами, зокрема Закарпаттям та Пардубіцьким краєм. Окремо говорили про роботу чеського консульства в Ужгороді. Думаю, що ця співпраця доволі перспективна, і в залежності від того, скільки буде потребувати Закарпатська область, ми до певної міри можемо збільшувати фінансування. Як кажуть, в біді ти пізнаєш друга. І це той приклад, коли чеський край допомагає друзям в Закарпатті. Варто зауважити, плідна робота із Пардубіцьким краєм триває вже більше 3 років. Колишній голова обласної ради Володимир Чубірко свого часу перейняв її від свого попередника Івана Балоги. Наразі щодо зустрічі, яка відбулася цього тижня, варто зауважити, зустріч пройшла без голови облдержадміністрації пана Москаля. Як не дивно, але виявилося, що заважають йому взяти участь у зустрічі саме журналісти М-студіо. Спочатку чиновник намагався не допустити наших журналістів на захід. Нагадаємо, зустрічі з гетьманом Пардубіцького краю – це був відкритий захід. Окрім того, незайвим буде нагадати про доступ до публічної інформації та перешкоджання в роботі журналістів. Та, так би мовити, прозорість у роботі чиновників. До речі, після того, як пан Москаль зрозумів, що знімальна група М-студіо таки буде присутня на заході, у будь-якому випадку вирішив сам не прийти на важливу зустріч. Очевидь, так нам і не зрозумілі забаганки нинішнього голови облдержадміністрації набагато важливіші, аніж, очевидно, налагодження співпраці з іноземними партнерами. Ну а про те, як триватиме співпраця надалі, наші журналісти запитали у голови благодійного фонду «Віза». Вже не перший рік обласна рада співпрацює з чеським краєм Височиною. От цього року багато чуток йшло про можливий зрив співпраці. Власне, в чому причина і як вдалося вирішити цю ситуацію? На жаль, треба констатувати факт, що в обласній раді присутні деякі групи депутатів, які рахують, що депутатство – це заробіток. Так? Відповідно, навірно, причиною цьому є те, що вони потратилися на виборчу кампанію дуже багато. І їхні голоси були куплені, таким чином вони хочуть повертати собі кошти, які вони вклали в цю виборчу кампанію. Але чехи ж це зовсім інша система координат європейська, куди ми йдемо, вони цього не розуміють. Тому почався спір щодо співфінансування Закарпатського обоку. І якщо б обласна рада не виділила тих 50%, які було передбачено угодою співпраці між двома краями, двома областями, то, в принципі, співпраця могла би з обласною радою закінчитися. Але чехи чітко і прекрасно розуміють ситуацію політичну, яка є, і вони, ще раз хочу підкреслити, що вони розуміють одне, що вони стараються для закарпатської громади, а не для чиновників. Тому співпраця могла з обласною радою закінчити, але продовжувалася би з містами, селами і районами. Про це могла йти мова, але здоровий глузд переміг. Ніхто із політичних партій, присутніх в обласній раді, не хотів взяти на себе відповідальність і, відповідно, проголосував за виділення коштів. А скільки часу триває співпраця з Пардубіцьким краєм і чи буде вона продовжена і надалі? Я вам скажу так, що це ж наша фантазія, як ми себе бачимо, хто хоче з ким дружити. Справа в тому, що ми в співпраці з чехами отримуємо двойний ефект. Це, що є фінансова допомога, це добре, а саме головне – це спілкування і розуміння їхнього менталітету, менталітету європейської людини. На жаль, у нас цього нема. Тому і багато проблем, пов'язаних у нас в державі, є те, що ми не є ментально вільними, те, що ми маємо певні схеми, по яким ми живемо. Ми почали співпрацю півроку тому назад із МЧС нашим і гасічами Чеської Республіки. За дуже короткий період ви бачили, що делегація привезла подарунки за спеціальний одяг, і наші пожежники запрошені туди. З свого боку, ми дали старт. Ми дали старт університетам, ми дали старт МЧСникам, ми дали старт всім, хто потребував цього старту, політики. А от хто його використав, ми бачимо конкретно на прикладі.
У минулому випуску ми розповідали про те, що у 2015 році в Тячівському районі відбувся тендер на закупівлю вугілля. Ціна питання – 3 мільйони 800 тисяч гривень. Нагадаю, переможцем тендеру стала одна із компаній, яка через схеми так і не змогла скористатися правом на постачання вугілля. Чомусь тячівські школи опалювали вугіллям, яке купили в два рази дорожче, ніж пропонувала компанія-переможець. На цьому, ймовірно, хтось близький до влади заробив близько мільйона гривень. Нашим журналістам стали відомі нові факти, та ми дізналися, що порушена кримінальна справа за фактом злочинної змови із метою розкрадання бюджетних коштів. Чи доведуть справу до логічного завершення, питання поки відкрите, але ми обов'язково простежимо. В антимонопольному комітеті було відхилено скаргу приватного підприємця «Фери». І наша компанія отримала на початку вересня місяця запрошення для укладання договору з боку управління освіти Тячівської РДА. Після цього пан Роман двічі приїздив у Тячівську РДА для підписання договору. Я особисто приїжджав на підписання договору двічі, тому що перший раз приїхали, в мене вимагали, щоб я дочекався зустрічі з головою адміністрації. Голови адміністрації не було. Договір ми передали підписаний, і через тиждень нас знову запросили. Я зрозумів, що приїхав навмисно для зустрічі з головою адміністрації, і щоб забрати наш примірник договору, який я так сподівався, що управління освіти підпише. Проте договір залишився непідписаним. У райдержадміністрації наполягали на зустрічі з головою РДА Василем Дем'янчуком. Я дочекався голову адміністрації, ми вийшли з ним, переговорили, він переді мною поставив чітке питання, що ви повинні укласти договір, але суму зменшити вже при укладанні договору. І коли я питався, з якою метою, він каже, ось, ви там воюєте сферою за ще минулий рік, я би не хотів, щоб тут зараз знову вода мутилася. От ми йому частину віддамо. Я кажу, так ви його закону нічого цього зробити не можете, це по-перше. А по-друге, ви укладаєте на суму, яку ми виграли, 1 940 000 гривень. І після цього, кажу, якщо ви хочете, ви собі можете, управління освіти може зменшити і перекидувати ті суми, які воно зменшує, куди хоче і кому хоче. Але ми повинні діяти в правовому полі. Ми звернулися до голови Тячівської РДА з проханням прокоментувати ситуацію. Тендерними закупівлями займалося в нас є тендерний комітет управління освіти. Угу. Структурний підрозділ, в роботу якого я взагалі не вмішуюся. Угу. Та фірма, чи що, не знаю, як її назвати, нічого, не знаю, вони, наскільки мені, відмовилися поставляти вугілля. Тому що вони сказали, що їх не задовольняє ціна. В той же час на підставі скарги приватного підприємця «Фери» розпорядженням від 21 серпня 2015 року номер 251К голову конкурсних торгів заступника начальника управління освіти Івана Шеверю було відсторонено від виконання службових обов'язків на 2 місяці. Однак 25 серпня мене було усунуто від виконання обов'язків, відсторонено на період службового розслідування за скаргою одного з учасників торгів. І в цей період було призначено виконуючим обов'язків нового працівника, який, скажімо так, очолив новостворений тендерний комітет, і було прийнято скасовано рішення тендерного комітету і визнано торги такими, що не відбулися. З цього приводу у голови РДА також думки розходяться, адже, за його словами, пана Івана було усунуто з посади через інші причини. Шеверю просто було звільнено в зв'язку з тим, що його призначили незаконно, ТВО не мав права призначати. Було скасовано розпорядження вищим керівництвом, це головою обласної адміністрації. Комітет з конкурсних торгів управління освіти, який очолював Іван Шеверя, було ліквідовано і створено новий, головою якого призначено Феру Клемонцу, яка приймає рішення про відміну процедури закупівлі. Ми отримали повідомлення про те, що тендер відмінено, і підставою для відміни тендера було те, що сума найнижчої пропозиції була вища за очікувану суму закупівлі, що є повним нонсенсом. Ця підстава не могла бути застосована вже в момент, коли сама процедура була вже розглянута в антимонопольному комітеті і було запрошення на укладання договору. Лише на етапі оцінки комітет конкурсних торгів мав право скористатися такою підставою і відмінити процедуру закупівлі. Але він цього не міг зробити в силу двох обставин. Перших обставин, що тоді головою комітету конкурсних торгів чи секретарем не була жінка, дружина Фери,
Василя Миколайовича. І це перша причина. І друга причина, тому що сума нашої пропозиції складала 1 940 000 чи 1 970 000 гривень, а очікувана сума закупівлі – 3 600 000. Як нам стало відомо, голова Тячівської РДА Василь Дем'янчук своїм рішенням номер 403 від 31.07.2015 року визначив 15 освітніх закладів району з найбільшою кількістю споживання вугілля – окремими та самостійними розпорядниками бюджетних коштів через нібито затягування процесу закупівлі вугілля. Тому було прийнято рішення віддати можливості максимально великим школам створити окремі бухгалтерії, хай вони займаються, хай кожен керівник вирішує, де йому купляти, яке йому купляти вугілля. Проте, як вважає Роман Жук, це було зроблено з метою роздроблення предмету закупівлі на менші партії та уникнення процедури відкритих конкурсних торгів, після чого директори шкіл уклали договори про закупівлю вугілля за державні кошти із дрібними підприємцями. Зі слів власника ТЗО «В торговий дім тепло», підприємець «Фера» та голова РДА Василь Дем'янчук перебувають у дружніх стосунках та є односельчанинами. Але у коментарі Василь Дем'янчук зв'язок з паном Ферою заперечує. А вам не знайоме прізвище таке, як Фера, він підприємець? Ні, ну так прізвище, таке мені прізвище. Я тим чоловіком нічого не маю і ніяких стосунків у нас немає. Угу. Нормальний підприємець, працює, хай всі працює. А хто був призначений на посаду начальника освіти після звільнення в Шевері? Ну, я думаю, ви знаєте, хто. Я хочу від вас це почути. А? Я хочу від вас почути, ви ж в курсі повинні бути цього. В курсі, ясно. Це була призначена Фера Клемонтова. Тобто його жінка, так? Ну, це вже не до мене питання. Тож у результаті всіх проведених дій школи почали закуповувати вугілля у місцевих приватних підприємців. Нагадаємо, що львівська компанія готова була постачати вугілля за ціною 940 гривень за тонну, тоді як інші підприємці продавали вугілля за ціною 1800 гривень за тонну. Підтверджує це і директор однієї з шкіл, яку перевели на власну бухгалтерію. У вас закупівля вугілля була за якою ціною, якщо... 1800. 1800. Як вибирався саме постачальник вугілля? Порадилися, де хто торгує вугіллям, хто мав на той час вугілля, у того ми і придбали вугілля. З ким радилися? Між собою, між колегами збиралися в Тячеві. Якість вугілля у порівнянні з минулими роками значно відрізнялася. З попередніми роками як вугілля? Хуже. Хуже було. Хуже. Працівник школи розповів, що зараз вугілля має більше відходів, ніж енергетичної ефективності. Раніше було краще. То був вугіль, то золото було, що мелко було, що мало паліш, а жара, що може було, температуру гету, все. А все тепер тут одно страдання. Окрім того, що було змінено марку вугілля, а директори шкіл мали змогу нібито особисто вибирати постачальника вугілля, залишаються дуже важливі деталі. Наприклад, Івана Неміч, яка постачала вугілля, зареєструвалася як фізична особа-підприємець лише за 3 дні до укладання договору. Сам приватний підприємець був зареєстрований за 3 дні до дати укладання договорів. І на самих договорах є дуже цікаві факти, ви побачите, ми вам передамо. На договорах вказано реквізити Неміша, в якому є мобільний телефон Фери Василя Миколайовича зазначено і електронна адреса Фери Василя Миколайовича зазначено. В той момент його дружина є секретарем чи головою комітету конкурсних торгів управління освіти. Компанія «Торговий дім тепло» звернулася у правоохоронні органи, в результаті чого було порушено кримінальне провадження за фактом грубого порушення закону України про здійснення державних закупівель, а в подальшому – зловживанням своїм службовим становищем. Ми стикнулися з такою відвертою наглістю вперше. Ви розумієте, якщо ви ознайомлюєтесь з цими документами, ви розумієте, що це білими нитками шито. Дружина того учасника, який оскаржував процедуру, стає головою комітету конкурсу торгів. Вона тільки призначає цю посаду, вона відміняє процедуру,
беззаконних на то підстав і свого ж чоловіка робить постачальником вугілля, при тому, що вугілля закупляють в два рази дорожче. Наразі триває слідство, а справу внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Чим закінчиться спроба розтратити державний мільйон, обов'язково розкажемо. Ну, а росіяни винайшли нову формулу використовувати український ресурс на мозбиток. Галицький ліс вивозять до Чехії під виглядом паливних дров. Однак на Закарпатті ці ешелони заблокували. Мова про майже 170 вагонів із лісом, які прямували на експорт до країн Євросоюзу і застрягли на Закарпатті. Належать вони товариству «Укрліскомплекс». Це підприємство, яке займається посередництвом у торгівлі лісом і працює на єдиному податку, тобто практично не дає грошей в бюджет. Його заснували троє громадян Росії. Що цікаво, закарпатські держлісгоспи відмовились працювати із цим підприємством. У Державному агентстві лісових ресурсів України відбулася нарада з цього приводу, адже станом на 27 травня на станціях ЧОП та Батіво утворилось накопичення 169 вагонів. У ДФС зазначають, під час митного оформлення лісопродукції були проведені необхідні перевірки. Лісогосподарські підприємства галузі протягом багатьох років співпрацюють із європейськими партнерами, здійснюючи їм поставку дров. Інформацію про деревину, що експортують підприємства відомства, зареєстровані у системі електронного обліку. Через простої вагонів, незвини держлісгоспів, а також їх розвантаження та навантаження, залізниця виставляє рахунки відправникам, порушуються умови міжнародних контрактів, а держава витрачає мільйони гривень. Наразі вирішили залучити фахівців Державного лісового агентства до повторної перевірки затриманої продукції для встановлення відповідності товару. Ну і ще одна гучна справа під завершення тижня. Правоохоронці під час чергового рейду здійснили обшук і виявили два підпільні цехи, де виготовляли спиртні напої. В ході роботи правоохоронні органи виявили 400 літрів готової продукції до розливу та ще кілька сотень пляшок. Вилучено 400 літрів готової продукції до розливу, 800 пляшок готової продукції, понад тонни рідини, схожої на коньяк, понад 3 тисячі марок акцизного збору, понад 3 тисячі етикеток з торговими знаками Тиси, Закарпатський, Ужгород і П'ятизірковий. Ну і грошові кошти, які отримані були від реалізації даної продукції. До слова, це перший випадок, коли правоохоронцям вдалося відстежити весь шлях від виготовлення і аж до збуту. Це фактично понад 5 тисяч порожніх пляшок. Це є пляшки, це є етикетки, це є підроблення акцизні марки, це є сировина. І ми відстежили весь шлях від закупівлі самого скла, самої цієї продукції, самої сировини. От, і саме виявлені станки, виявлені в цехах засоби для клеєння, для розливу. От, і ми відслідкували, відстежили все від початку і до кінця. Суму напоїв слідчі тільки встановлюють. Проте двоє з шести підозрюваних вже затримані, інші під слідством. Санкція статті, яка загрожує зловмисникам, передбачає позбавлення волі від 8 до 12 років. Ну, у Виноградівській райдержадміністрації розгорнулися справжні освітні баталії. Ми вже розповідали про відкриття школи після ремонту та нового футбольного майданчика у Великих Кум'ятах. Проте, як представники влади, за словами керівництва школи, намагались присвоїти собі заслуги за оновлення шкільного спортивного майданчика та подвір'я. Цього тижня стало відомо, що директорка школи, ймовірно, вже може бути звільненою. І на людину, яка працює і має певні результати, робиться тиск з боку влади, і ми вважаємо, що це є репресії. Відкрила шкільний майданчик у неділю, а влада зобов'язувала директора відкрити спортивний майданчик у п'ятницю 20 травня. Люди мали зустрітись з головою райдержадміністрації та його заступницею Наталією Костелебою Веремчук, котра, побачивши натовп, швидко покинула територію райдержадміністрації. Михайло Русанюк, голова райдержадміністрації, також не одразу зустрівся з людьми, адже перебував у відрядженні. За цей час активісти встигли зареєструвати письмове звернення до нього. Ми звертаємось письмово і також просимо прийняти його нас на даний час. Якщо він нас не прийме або якщо він нас не почує, то я, як один із активістів, вжив всіх відповідних заходів для того, щоб не тільки звертатися у письмовому вигляді на адресу як мінімум губернатора Закарпатської області, тобто голови облдержадміністрації Геннадія Геннадійовича Москаля, а й вже йому всіх відповідних заходів, щоб таким чином, як тут, зібралися вже не тільки активісти даного села, депутати села і так далі, а й вже всі мешканці, які мають бажання йти. Нас турбує результат той, що на нашого директора Копча Надію Андріївну роблять тиск. Тиск з того боку, щоб вона писала заяву і йшла з посади директора.
Значить, тут зібралися всі небайдужі люди, їх набагато більше. Ми просто старалися організувати це не в такому, як кажуть, революційному якомусь русі, а просто ми хотіли заявити про свою позицію. Надія Андріївна у нас один із декількох директорів шкіл, які вже пенсійного віку. На законних підставах звільняється. Секунду, но ми або ся домовляємо, або так. Хто? Давайте ті питання до президента. То ще звільнять директора Великокум'янської загальноосвітньої школи Надію Ковчу нібито за пенсійним віком, побачимо. Ну і справжнім шоком для українських пенсіонерів на цьому тижні стала заява міністра соціальної політики. Андрій Рева заявив, пенсійний фонд має проблеми. Його дефіцит порівняно з минулим роком виріс на 65 мільярдів гривень. І в цьому році він складає 145 мільярдів гривень. Власними коштами пенсійний фонд забезпечений на 112 мільярдів. Втім, урядовець запевнив, що пенсії виплачуватимуть. І визнав, проблема в тому, що пенсії дуже низькі. Середній розмір на 1 травня складає 1900 гривень. Однією з основних причин такого стану пенсійного фонду міністр вважає те, що не всі із офіційно працюючих, а це 16 мільйонів чоловік із 26 мільйонів працездатного населення, сплачують єдиний соціальний внесок. На прикладі одного із районів наші журналісти вирішили дізнатися про ситуацію на місцях. Дідусі, бабусі отримали пенсії вчасно, в повному розмірі. На сьогоднішній день у нас готуються матеріали, тобто відомості. 30 травня ми будемо формувати заявку на потребу, скільки нам необхідно коштів для виплати вже червневої суми пенсії. І ситуація на рівні Хуського району стабільна, позитивна. Тобто критичної ситуації в районі немає. Начальник Хуського управління пенсійного фонду зазначила, що всі 27 тисяч пенсіонерів району отримали свої кошти вчасно. Оскільки нещодавно збільшилась сума прожиткового мінімуму, то з травня дещо зріс і розмір пенсії, проте не для всіх. Значить, 88% отримали підвищення. Підвищення це становило приблизно 40-48 гривень доплати. Сума змінювалась, прожитковий мінімум з 1074 на суму 1130. Просто хотілося б зазначити, що сума мінімальної пенсії і сума прожиткового і цифра прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб – це є не одна і та ж сама сума. Тобто, якщо пенсіонер має в загальному повний стаж, а повний стаж для жінки – це є 30 років, а для чоловіка – це є 35 років, тоді він може розраховувати на те, що його пенсія буде дорівнювати прожитковому мінімуму непрацездатних осіб. Ну, а інші пенсіонери, в яких стаж не менше 15 років, але, до прикладу, 18 чи 20, але все-таки менший за повний, не можуть розраховувати і на такі підвищення. Це не стосується пенсіонерів, які отримують пенсії по інвалідності і пенсії, які отримують по втраті годувальника. Тобто там гарантовано виплачується їм прожитковий мінімум непрацездатних осіб. Щодо ситуації по проведених перерахунках, ці перерахунки проводилися в автоматичному режимі, тобто пенсіонер не було потреби йому звертатися до пенсійного фонду, надавати якісь документи і так далі. Наступне підвищення, як ми знаємо, прожиткового мінімуму очікується в грудні 2016 року. Так само це буде проведено в автоматичному режимі. Ну, а про те, як вплине дефіцит Пенсійного фонду України, місцеві посадовці коментувати не беруться, кажуть, інформацією не володіють і все тільки через офіційний Київ. Навіть ці невеличкі підвищення, як ми говоримо, це 6% від прожиткового мінімуму різниця, вона тягне за собою мільйони. На нашому рівні це мільйон гривень. Тобто це підвищення потягло збільшення виплати на мільйон гривень. Я розумію, що людям це не відчутно, бо декому, можливо, додалося гривня, декому 3 гривні, декому 50 гривень, то всім індивідуально. Тобто ці перерахунки здійснюються в індивідуальному порядку. Це не як раніше було, що всім під одну лінійку. Не маєш стажу, не маєш підвищення. Маєш повний стаж, відповідно, рівень твоєї пенсії буде підвищуватися. У попередніх випусках ми розповідали про те, що в редакцію М-студіо звернулись працівники Мукачівського ТОСу, які розповіли, половину працівників хочуть скоротити і куди подітися їм, інвалідам просто не знають. Тоді приїхала на підприємство і комісія з Києва.
Побачили вони там розруху та повний занепад. Які висновки зробили з побаченого? Та чи вдалося інвалідам відстояти свої робочі місця? Ірина Ковальчук продовжить. Половину із 60 чоловік з вадами зору, які працювали у Мукачівському навчально-виробничому підприємстві УТОС, вже працевлаштували на інше підприємство, створене на базі виробничих потужностей товариства сліпих. Щоправда, люди працюють не на повну ставку. Яка мотивація того? Розумієте? Чого вони повинні ставити людину на півставки? У нас одна мета. Ми хочемо дружно працювати, всі хочемо жити. Іншу половину колективу, згідно з наказом вже колишнього директора, від 7 квітня мали скоротити з 20 червня. Люди забили на сполох. Як виживатимуть без роботи? Чи виплатять їм заборгованість із зарплати? Чи збережеться черга на житло? Адже деякі очікують його понад 35 років. Аби почути відповіді, організували зустріч за участі керівництва, профспілки та членів комісії центрального управління. Головна мета, щоб не звільняли людей, мали роботу, зарплату. Більше нам нічого не треба. Роз'єднання зробила в колективі саме директор підприємства, тому що по її ініціативі створено нове підприємство. Це вже колись один колектив, 60 чоловік. Вона роз'єднала, бо вона створила нове підприємство. Для того, щоб підняти це підприємство, потрібні якісь інвестиції. Це може бути фонд защиты інвалідів, для того, щоб розвивати це підприємство. Якщо підприємство має заборгованість по заробітній платі, пенсійний фонд, податкову інспекцію. Керівництво підприємства запропонувало вихід із ситуації, у якій опинилося. Призупинити його діяльність, створити нове, працевлаштувати частину працівників, інших відправити на біржу, поки не знайдуть для них робоче місце. Частину виробничих потужностей запропонували продати, аби погасити борги, яких, до слова, накопичилося вже близько мільйона гривень. Вже знайшли інвестора, який готовий викупити один корпус. Договори обов'язково купівлі-продажі, оговорюється, що він буде при умові створення, ми оговоримо з ним, скільки це, 10-15. 20 робочих місць обов'язково в договорі куплі-продажі, це буде указано. Риторичним залишилося питання, чому особу, яка хотіла викупити приміщення для використання у своїх цілях, називають інвестором, а не покупцем. Адже інвестор повинен вкладати гроші у дане підприємство. Тому працівники УТОСу виступили проти. На їх думку, це дерибан підприємства. Директор УТОСу має своє бачення причин конфлікту. Годами працювали, не працюючи 10 років і отримує простой, то тепер вопрос, звісно. То ли йти за ці 1000 гривень треба працювати з утра до вечора, зміну 7 часов, то ли отримати її так. А так уже її нечого отримати, підприємство далі. Ні один руководитель, кого би сюди не поставили, не назначили, не буде собі заробляти статтю за невиплату заробітної плати. Комісія, яка прибула, аби розставити всі крапки над «і», вислухала всі сторони конфлікту, але рішень ніяких наразі не прийняла. Наша задача, щоб вивчити ситуацію, зустрітися з вами і попробувати. Перш за все, ми вже домовилися. Нічого не спасе нас, ніяка робота, ніякі інвестори, ніякі продажі, нічого не спасе. Поки ви не вибудуєте здоровий, сильний колектив. Аби мати змогу вивчити ситуацію на підприємстві, взяли паузу до наступного дня. Комісія провела індивідуальні зустрічі з членами колективу. Були певні напрацювання, зокрема, щодо погашення заборгованості. Є такі пропозиції, думки щодо реалізації майна, за рахунок чого погасити всі борги і почати працювати. Аби на власні очі побачити, у якому стані знаходиться підприємство, йдемо у виробничі корпуси. Без вікон, освітлення, скрізь розбиті лампи, непотріб та сміття – таку картину побачила знімальна група. Звичайно, до такого стану підприємство довели не за один рік. Тут колись випускали жгути для прибора. Виробництво занепало десь після 90-х років. На цехах був порядок. Після того, як помінялося останнє керівництво, вирізали світильники. За мною стояли електрошкафи, все вирізали, які могли принести користь для другого хазяїна, який би викупив це, допустимо, приміщення. Як можна викрасти обладнання з підприємства, яке охороняється? Питання риторичне. Директора не було, а його заступник відмовився коментувати. А от голова комісії залюбки розповів про висновки, які зробив. Утратило всі виробничі потужності за цей період. Осталися тільки виробничі будівлі, значить, і пусті виробничі площаді. Обладнання немає, технології немає, абсолютно нічого немає. Ну, приведено непридатний, як кажуть, невиробничий стан.
Логічне питання до голови комісії, яка причина такої ситуації. Бездіяльність керівників і відсутність твердої позиції колективу, громадських організацій, в тому числі ВПО, в тому числі і профсоюзних комітетів, вони усунулися від даної роботи і стали сторонніми наблюдателями. Центральне правління побачило в діях попереднього керівництва жахливий злочин, що вони хотіли довести підприємство до банкрутства і на вимогу колектива призначило виконуючим обов'язки підприємств Дейчука Дениса Олександровича. Члени товариства сліпих обрали кандидатуру на посаду директора не випадково, адже пан Денис за фахом економіст, має ваду зору, що важливо для колективу, адже розуміє їхні проблеми. Останні кілька років успішно працював на керівних посадах у аналогічній структурі у Львові. Наш колектив має великі сподівання на відновлення цих споруд, створення нових робочих місць. І найбільше те, що сподіваються, що буде покращено клімат в колективі. Новообраний директор висловив і свою думку навколо ситуації, яка склалася на підприємстві. Предыдущее керівництво на цьому підприємстві за два роки було всього в сумарному 7 днів. Був назначений замдиректора цього підприємства, який так само на роботу ходить, коли хоче. Дане виробниче приміщення мало бути реалізовані. І питання стояло за мізерну ціну. І ці гроші мали направитися на реконструкцію цього адмінбудинку. У мене питання, як у економіста. Якщо ви продасте виробниче приміщення і вкладете в гроші в адмінбудинок, то де ви будете заробляти гроші? Коли новообраний очільник прибув на підприємство, застав невтішну картину. Печатки немає, архів у жахливому стані, жодного документа не можна знайти. Заступник директора не вийшов на роботу, бухгалтерія відмовилася працювати, мотивуючи, що у них інший керівник. Навіть копія постанови не допомогла. Нікого із керівництва на підприємстві немає. Ранком о 9-й годині прийшов наказ на призначення мене, погодження з колективом, на представлення з колективом мене як тимчасово виконуючого обов'язки директора ВП УТОС з ціллю розібратися, в чому тут економічна складова цього підприємства, яке штучно доведено до банкротства, яке розкрадалося, і нинішнє керівництво на це закривало очі. Чому закривало? Тому що навіть на даний момент його нема на робочому місці. Відповідно, ви бачите, ворота відкриті, заїжджай, заходи, бери, що хочеш. Починати треба з прозорості. Схожа ситуація в Міжгір'ї. По цій справі так само звернулись до нас місцеві активісти, які просять розповісти про їхню проблему. Кажуть, діти району можуть інакше втратити приміщення, де займались позашкільною роботою. Трохи перед історії. Міжгірський районний центр юних натуралістів та станція юних натуралістів працює близько 20 років. Тут є гуртки, які протягом року відвідують близько 1500 дітей. Теперішній керівник станції юних натуралістів пані Світлана запевняє, має інформацію про те, що центр хочуть закрити. Навмисно перекривають фінансування та доводять приміщення до занепаду, аби його потім просто і легко приватизувати. Частину приміщення як помешкання використовувала колишня керівниця станції юних натуралістів, час від часу продовжуючи договір на проживання там. Зараз вже колишній керівник станції юних натуралістів працює на посаді начальника відділу освіти Міжгірської райдержадміністрації. То ще дійсно пані Надія Олексієнко зацікавлена у приватизації споруди, де навчаються діти і де вона проживала. І про що розповіли її опоненти, розбирались наші журналісти. Це вже заросло. Ця будівля здана в експлуатацію у 1988 році. З того часу територія дендропарку, на якій знаходиться станція, облагороджувалася і робилося все, щоб діти мали де займатися після уроків. У нас розширилася, була дуже сильна мережа гуртків. Було в нас 1600-1700 дітей, але ми якби розширили мережу, ми охоплюємо дітей району. У нас працюють стаціонарно тут гуртки на базі, це самого селища Міжгір'я, а інші в нас гуртки працюють так, якби ми охоплюємо сільські школи. І школи як в околицях,
Так, ми охоплюємо і школи на Тереблянській долині. Пані Світлана зазначає, таким чином діти долучаються до різного роду занять на базі центру. Не байдикують, адже їм тут цікаво. Припинити роботу центр може, по-перше, через недостатнє фінансування. Причина цього – складна економічна ситуація у державі. У 2015 році центр не отримав достатнього фінансування на позашкільну освіту. Фактично на матеріально-технічне забезпечення ми не отримуємо зовсім ніяких коштів. У нас єдина стаття розходів – це заробітна плата і енергоносії. Якщо рахувати, що енергоносії ще проплачували, то з заробітною платою склалася така ситуація, що на початку навчального року ми вимушені були так, якби зіткнутися з такою ситуацією, що всі люди були повідомлені про масове скорочення повністю, так якби позашкільна освіта. Ну, знайшовши попередній начальник відділу освіти, Субота Іван Юрович, він якби поставився з такою якоюсь відповідальності, що люди не були звільнені, але зменшена була велика кількість годин, але всі практично люди залишилися. Ще одна проблема – конфлікт між начальником відділу освіти Міжгірської РДА та райсуном. Надія Олексієнко була призначена начальником райвідділу освіти в 2010 році, а вже після Майдану потрапила під люстрацію у 2014-му, каже пані Світлана. Але будучи очільником освіти у районі, пані Олексієнко призначила себе керівником гуртківців станції юних натуралістів. Ця людина залишила за собою ті самі 8 годин, вони ся тут залишили в організації, вона повинна була працювати, приходити на гурткову роботу згідно штатного розпису, розкладу занять гуртків, який, до речі, в нас висить, там є на стенді, там пропуски є в неї. І так, що вона фактично із 15-го, з початку навчального року, 15-го, коли почалася політична боротьба за нові вибори оці, вона включилася в виборчу програму і не приступила до роботи. Ну і зміною влади, зміною цих всіх подій, ці всі факти сплели наверх. Але працювати вона була змушена, каже пані Світлана. Але як тільки почалась передвиборча кампанія, вона зробила гучну заяву. Поставлено було питання про те, що людина має відробляти свій робочий час і має приходити на заняття гуртків. І так, як вчитель, вона має все-таки відробити ці години. На що вона заявила, що вона буде боротися за крісло начальника. І їй це успішно вдалося, я так зрозуміла. І вона вже у лютому 2016 року призначена знову на посаду начальника освіти, повернулася так, якби у крісло, хоча попередній начальник був вибраний по конкурсній основі, керівники гуртків були, всі були педагоги, всі директори були повідомлені про те, що по конкурсу проходить новий начальник, але це було призначення по суду. Вона з рішенням суду повернулася, зайшла в кабінет і почала працювати. Далі найцікавіше. Як працівник центру юних натуралістів, вона проживала на другому поверсі будівлі, каже директор. З її слів, вона отримала договір на тимчасове проживання від того ж самого відділу освіти Міжгірської РДА. Коли договір закінчувався, вона успішно його продовжувала. І що найголовніше, користувалася всіма комунальними благами центру, фактично за рахунок держави. Тут вони проживали, тут у них була повністю забезпечена так, як на державному забезпеченні були світло, газ, тепло, проведено було інтернет, телебачення. Всі блага цивілізації були для них зроблені. А якісь кошти не платили? Чи ні? Частково оплачували, але по договору там була чисто символічна оплата 50 гривень. Всі документи я вам покажу, у мене всі зібрані документи. І наскільки був підписаний договір? Договір пролонгований кілька разів. Фактично вони мали виселитися в листопаді місяці, мали виселитися за попереднього ще начальника відділу освіти, який скликав комісію, і та комісія мала тут засвідчити факт виселення. Вони в цей час були відсутні, нікого не було. Вона ще не працювала начальником відділу, але тут проживала. Чим далі, тим цікавіше. З'явилися чутки, що станцію хочуть просто знищити. Тиском на колектив довести, що вони не працюють, каже пані Світлана. А все через те, що відкрилося декілька негативних фактів, які заважали під час передвиборчої агітації минулого року. Коли сплили оці всі факти, вона, звісно, стала незадоволена тим, що це все викрито, колектив її не підтримував, тому що колектив це все бачив, все робилося тут на території, в приміщенні. Це більше як 36 чоловік колективу не могли це закрити очі, ніхто на це не міг. І от це почалася в нас така боротьба. Почалася така боротьба, що потрібно було якби
колективу доказати, що колектив не працює. Що колектив треба розігнати, звільнити працівників, бо вони виступили проти. Тобто не підтримали начальника в цьому. Тому що використовувалися державні кошти, використовувалися приміщення, використовувалися лише для власних цілей. Благо, що не отримує зарплату, адже численні доповідні записки про відсутність на роботі зробили свою справу, додає пані Світлана. Перевірки, судові позови щодо некоректної роботи центру, задля того, щоб просто забрати центр від дітей, каже директор. За чутками, територію дендропарку, тобто цієї рекреаційної зони, хочуть забрати під будівництво. Коли вже почалися ці конфлікти, всі мені сказали, що там єдина проблема, там проблема то, що у тебе там є територія 0,89 га, і там є стаціонарна будівля, яка дуже придатна для того, щоб можна було зробити тут якийсь комплекс або готельний, або туристичний, так як дуже рекреаційна територія, територія трошечки, і вона і в центрі, і вона так якби на околиці селища. Щоб забрати територію і саму будівлю, є декілька схем, каже директор. Перша – розігнати працівників. Звільнити, розігнати колектив, що люди могли самі написати заяви і звільнитися по факту того, що почалися масові перевірки, масові набіги на людей, масовий тиск такий якийсь нездоровий, почалася така якби упередженість дій начальника зразу до всього колективу, особисто до мене. Перевірки продовжувалися як спеціальними інстанціями, так і безпосередньо чоловіком начальника управління освіти Міжгірської РДА. Були багато фактів того, що чоловік її почав нам робити перевірки, надсилалися люди некомпетентні для перевірки. Таким чином було більше як 15 перевірок протягом невеликого періоду з лютого місяця. Хоча перевірки були незаконні, і вони хотіли таким чином, щоб ми або пописали заяви, або якимось чином так, щоб цей. Але вперлося зараз то, що видано Міністерством освіти наказ, вони трошки не зможуть це зробити. І ще одне, що дитячі організації, я думаю, що. Але як у наш час можна зробити все. На момент зйомки сюжету на станцію прийшли діти, які навчаються в цьому центрі. Вони нам розповіли, що крім відпочинку та цікавих занять, вони доглядають за тваринами, які є тут. І закриття вони не хочуть. Тут я малюю, вчителі зі мною все займаються, ми ходимо на природу, годуємо тут рибок, черепашок. А як би ти відреагувала, якщо б цей центр закрили? Тобто не було б ні рибок, ви б більше не ходили нікуди гуляти? Я б обідалась. Тобто ти не хочеш, щоб його? Ні, не хочу. Тут красиво, учать малювати, гуртки. Мені тут подобається, бо тут рибки золоті. Люблю годувати попугайчиків. Пан Іван доглядає за дендропарком. Каже, працюється добре, про конфлікт теж знає. Найголовніше, каже, якби хтось з вищих ешелонів влади звернув увагу на проблему. Адже це місце не тільки привабливе. Тут мають змогу навчатися та розвиватися близько тисячі дітей. Взагалі ніякої підтримки немає. Ні в роботі, ні в матеріально-технічній базі. Абсолютно. Ні на ремонти, ні на догляд. Даже елементарно, коли ми звертаємося до начальника відділу освіти, 4 рази зверталися виділити буквально 20 літрів бензину, щоб навести порядок з цими зломаними, небезпечними сухостійними деревами, щоб їх вивезти. А натомість з тих же дерев зробити матеріали, з яких ми можемо зробити 4-5 місць відпочинку на даній території. Пан Іван зазначає, дітей нікуди не треба вивозити, все є на базі центру. Треба трошки її підтримати, не закривати любими способами, а не чинити тиск на цих людей, які тут працюють, на нас же. Не обзивати всякими нецензурними словами, щоб не треба ходити по судах. Захищати свої права від тих же керівників. Просто працювати, дати людям вільно працювати. І все буде ідеально. Ми звертаємось до голови РДА. Василь Худенець каже, про проблему знає. Додає, що тут, можливо, внутрішній конфлікт. На даний час, відповідно до звернення колективного, проводиться службове розслідування. В зв'язку з вступом в дію нового закону про державну службу, розпорядження попереднє про проведення службового розслідування відмінено, доповнено і складено, тобто відтерміновано. Конфлікт внутрішній. Трохи думаю, що, як правило, я так зовні скажу, що побудовано все на якихось особистих
конфліктах. Щодо проживання та користування комунальними благами за державні кошти, то Василь Худенець каже, проживала жінка на законних підставах, згідно із рішенням відділу освіти Міжгірської РДА. Начальниця проживала там не лише будучи начальником відділу освіти чи завідувачем сектором, начальником управління освіти. Начальник проживала там ще будучи директором і так далі. Це відповідно до договору оренди, який був складений ще перед попереднім керівником відділу освіти. Ну а поки триває розслідування щодо колективного звернення, ви можете побачити, наскільки пошкоджене приміщення центру. Тріщини на стелі, проведені комунікації без жодної згоди директора та працівників. Це не тільки руйнація приміщення, але й безпосередня загроза життю тих учнів, які сюди приходять. Потрапити у приміщення нам не вдалося, адже двері закриті. Працівники сподіваються, що вже найближчим часом все-таки влада зверне увагу на проблему. Ми продовжуємо розповідати про підприємство, яке є одним із найбільших платників податків в області, цього разу «Флекстронікс Мукачево». Це підприємство – частина великої транснаціональної корпорації, де працюють над виготовленням найсучасніших комплектуючих. Про те, як працюють на «Флекстроніксі», дивіться погляд із середини. Перші виробничі запуски компанія «Флекстронікс» почала у 2000-х роках на базі Берегівського радіозаводу. Це був своєрідний експеримент, наскільки виробництво буде якісним та чи буде задоволений клієнт продукцією з України. Закарпатські працівники за кілька років показали настільки ефективну роботу, що компанія вирішила побудувати абсолютно новий завод у Мукачеві, потужності якого стандартизовані у відповідності до заводів корпорації «Флекстронікс» по всьому світу. І от у 2012 році підприємство запустили, і сьогодні воно успішно функціонує. Початок це було від 1000 працівників. На сьогоднішній день, як вже було сказано моїм колегою, у нас працює 2500 працівників. Наші замовлення збільшилися досить стратегічно, я би сказала, вдвоє, навіть втроє. Для локального роботодавця дуже важливо саме поборотися за хорошого працівника, за освіченого працівника, за якісний кадр. На сьогодні корпорація «Флекс» у всьому світі – це 200 тисяч працівників, більше 100 підприємств. Варто додати, назва обрана не випадково, адже у перекладі з англійської «Флекс» – гнучкий. Тому виробляє продукцію на замовлення відомих виробників, починаючи від електроніки до взуття та одягу. Схема наразі передбачає давальницьку сировину, тобто всю сировину ми завозимо наразі з Європи, але не обмежуємося тільки Європою. І тут маємо додану вартість на робочій силі. У нашому процесі ми використовуємо максимально високотехнологічне обладнання. З операційної точки зору наше виробництво ефективне, і ми над цим працюємо, над його вдосконаленням день в день. У нас існують різного виду програми, які передбачають постійне вдосконалення нашого виробництва і наших виробничих процесів, так звані Six Sigma і Lean практики. «Флекстронікс» є одним із найбільших платників податків не тільки в регіоні, але й в Україні. «Флекс» працює тільки по нотці закону. Мукачівський «Флекстронікс» спеціалізується на виготовленні LED-ламп, картриджів друку, баластів для світлодіодних ламп, супутникових приймачів. Обсяг замовлення залежить від специфіки виробу. До прикладу, якщо мова йде про LED-лампи, їх виробляють до 90 тисяч штук на день. Один із факторів успіху підприємства – мотивація працівників. Це соціальний пакет, до якого входить безкоштовний довіз 75-кілометрової зони, часткова оплата харчування, премії за ефективність праці, бонуси за хороші ідеї. Цього року планують працевлаштувати ще 1500 закарпатців. Власне, про що говорять на великих підприємствах, із задоволенням приймуть на роботу кваліфікованих робітників, яких наразі в області не так і багато, проте де і які робітничі професії найбільш затребувані, розкажемо вже в наступних випусках новин. Ну, а зараз про те, що, власне, перший крок до кваліфікованих кадрів починається зі школи. Цього тижня учні прощалися з навчальними закладами. Тож, якою є сучасна закарпатська освіта, яка попри фінансові проблеми продовжує приємно дивувати учнівськими досягненнями, дивіться на сам кінець випуску. Сьогодні крокують подвір'ям рідної школи, а вже завтра на стежку дорослого життя. Останній дзвоник. День щасливий, проте водночас сумний. Не стримуючи сліз, учні прощалися із рідною школою. В області відзвенів останній дзвоник. Переживання, таке, певний такий страх перед майбутнім, що станеться, куди вже треба поступати, думати, куди. Доволі так переживаю. За вчителями, класом. Це атмосфера. Все-таки останній раз в школі,
сумувати точно буде за нею. Навіть не знаю. Із завершенням навчального процесу у кожного розпочались свої турботи. Хто готується на відпочинок, чи то до бабусі, чи то на море. Хто посилено продовжує навчання, адже попереду ЗНО. Проте, окрім навчання, випускників чекає ще одна щаслива мить – випускний. Вечірня сукня тімеї буде у формі рибки, розшита камінцями Сваровських. Тут будуть камешки. Ну, красива буде. Це секрет. Таке задоволення, як випускне плаття, обійдеться красуні не багато, не мало, а 4 тисячі гривень. І це тільки пошив. Не говорячи вже про тканину, а разом з тим зачіска, макіяж, манікюр. Недешеве задоволення зібрати на випускний і юнака. Пані Наталія, мама випускника, каже, шокована цьогорічними цінами. Діти, хлопці, ну, у нас приблизно вийшло порядка 9 тисяч гривень. Тільки одяг? Тільки одяг. Дійсно космічні суми. Тому що тільки одягнути дитину – це дуже проблематично. Тому що, відповідно, костюм, взуття, сорочка, білизна – це все коштує, вартує великих грошей. По-перше, по-друге, для випускного теж потрібні кошти, так що це є затратно. Морально ніколи не можна бути готовим, ні фізично, ми матеріально підготовлюємося. Ресторан гарно потрібно відмітити, правда? А зараз важкий стан. Треба вийти в положення і батьків, і діти хочуть запам'ятати цю дату. Варто додати, цей навчальний рік у фінансовому плані був важким не тільки для батьків-випускників. В управлінні освіти області констатують, цей рік був один із найважчих. У середині цього навчального року наші центральні органи влади видали закон України у грудні 2015 року. Було внесено ряд змін, котрі не сприяли розквіту освіти, а навпаки, котрі створили масу проблем. Цим законом було відмінено обов'язкове безкоштовне харчування для учнів перших-четвертих класів. Харчування в школах за рахунок держави залишили хіба що для дітей із малозабезпечених сімей. Органи місцевого самоврядування, на плечі яких лягло це питання, коштів у бюджеті передбачених не мали. Юридично-правової підстави для того, як вирішити це питання, у законі теж нема. Відтак, в області розробляли окремі програми. Лягло на плечі органів місцевого самоврядування і питання фінансування. Та це не єдина шкільна проблема 2016. Було заявлено, що до 1 вересня усі учні будуть з підручниками. На жаль, так не сталося. І підручники для учнів 4-7 класів ми отримали тільки, нова редакція, тільки лютий-березень, різні назви по-різному. І отримали ми всього-навсього 47%. Закупівля шкільних автобусів – ще одна перепона. Навчальні дошкільні заклади теж постраждали через нововведення таких закладів на теренах області вкрай мало, а через неналежне фінансування цьогоріч вдалося відкрити тільки 2 садочки. Батьки учнів зізнаються, навчальний рік пройшов доволі складно. Застарілими підручниками школа забезпечувала в повному обсязі, новими за новим зразком – ні. Це правда, але батьки, кожен шукав вихід самостійно. Йдемо, прогресуємо, але тим не менше, щоб дійсно були забезпечені повністю, щоб діти могли самі довчити, добачити, щоб вони орієнтувалися в підручниках. Головна освітянка краю зазначає, віднайти додаткові кошти майже на всі поставші. Несподівано питання цьогоріч таки вдалося. Проте, як бути у наступному році, наразі питання часу. Як би не було, рік минув. А цього року на стежку дорослого життя стало більше 150 тисяч випускників області. Таким був цей тиждень. Як розвиватимуться події, ми обов'язково розкажемо. Тож, якщо вас дістали корупційні схеми, ви хочете про них розповісти, надати їм розголосу та отримати відповіді на ті чи інші питання, дзвоніть нам за телефоном довіри 067-311-72-77 та пишіть на електронну адресу mstudio@mkuz.ua. На цьому я прощаюся з вами. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Тримайтесь і нехай все буде добре.